Привіт! Ви дивитесь «Заряджено на перемогу». Мене звати Оксентія Груба, і ви могли читати мої статті на Прозоро Інфобокс. Мабуть, на найкласнішому ресурсі про публічні закупівлі. Мій тип. Обрати правильну процедуру закупівлі непросто і дуже відповідально. Свайп вліво, свайп вправо – розстріл. Не розстріл, а адмінпротокол. Тому пропоную розглянути реальні кейси, які ви нам залишали на Прозоро Інфобокс. Ну що, погнали? Нам потрібні послуги телефонного зв'язку на суму 120 тисяч гривень. Хочемо провести звітування. Ні, вам потрібно провести спрощену закупівлю. А от звітування ви можете провести лише у разі, якщо у вас вже було проведено дві спрощені закупівлі, на яку не з'явився жоден учасник. Нам потрібно закупити масло на суму 190 тисяч гривень. Хочемо провести спрощену. І це правильний вибір. Ви можете проводити спрощену закупівлю. Крім того, уже в грудні, після реалізації запиту цінових пропозицій, ви зможете купити так багато масла через Прозоро Маркет. Ми, замовник-монополіст, маємо закупити бензин на суму 700 тисяч гривень. Хочемо провести відкриті торги. Ні. Це класична спрощена закупівля. Або, знову ж таки, оскільки сума нижча за поріг для замовників-монополістів, таку закупівлю бензину ви також невдовзі зможете провести в електронних каталогах через запит цінових пропозицій. І це буде набагато простіше, ніж проводити спрощену закупівлю. Клік-клік і все. Ми провели спрощену закупівлю на лампочки та зекономили 30 тисяч гривень. Можна ж не проводити ще одну спрощену закупівлю? Абсолютно правильно, оскільки закупівля за зекономлені кошти – це новий предмет закупівлі. І навіть якщо сума по цьому коду CPV перевищує 50 тисяч гривень, ви можете укласти звіт. Або ж якщо ви полюбляєте конкуренцію, можна провести допорогову закупівлю на Прозоро. Ми зекономили на відкритих торгах 40 тисяч гривень, а ще 20 тисяч гривень нам виділили додатково. Хочемо ще раз закупити цей товар. Яка це процедура? Знову ж таки, закупівлі і за зекономлені, і на додатково виділені кошти – це все новий предмет закупівлі. Якщо ви хочете закупити той самий товар за 40 тисяч гривень, то це звіт. Якщо ж хочете приплюсувати до них ще й 20 тисяч додатково виділених вам гривень, то це спрощена закупівля. Ми вже провели ремонт техніки за 170 тисяч гривень. Але тепер через непередбачувані обставини потрібно поремонтувати ще на 40. То що, відкриті торги? Це потреба, яку ви, власне, об'єктивно не могли передбачити. Тож це новий предмет закупівлі, і значить ви маєте повне право обрати звітування. Або ж можете провести допорогову закупівлю на Прозоро. Ми хочемо провести переговорну процедуру на закупівлю електроенергії з постачальником універсальних послуг. Так же можна? Переговорка на закупівлю електроенергії – це табу. Ринок електричної енергії конкурентний, і тому замовники мають закуповувати електричну енергію через спрощену закупівлю або відкриті торги. А переговорну процедуру можна проводити лише після двох спроб провести відкриті торги, на які не подалася достатня кількість учасників. Оце нічого такий тип, годиться. А вам я бажаю завжди обирати саме той тип закупівлі, який вам підходить на всі 100. З благословенням Закону України про публічні закупівлі та згодою Державної аудиторської служби. Та й таке. З вами була Оксентія Груба. Бажаю вам ефективних закупівель та нових перемог!